Дані будиночки були поставлені ще з 30 грудня, згідно рішення виконавчого комітету про організацію зимової торгівлі під час святкування Нового року та Різдва Христового. Згідно даного рішення, ці будиночки мають стояти до 1 березня. Але в зв'язку з прийняттям нового рішення з 1 березня по 30 організація квіткової ярмарки. Тобто вони будуть тут знаходитися до 1 квітня. Продаватимуть на театральному майдані усі квіти, окрім первоцвітів, які занесені до Червоної книги України та охороняються. Із підприємців, аби поповнити цільові фонди міської ради, збиратимуть внески за торгівлю квітами. А гарна нагода придбати їх випаде ще у першій половині березня. 8 березня у нас великий жіночий день, ну, то більше чоловічий, ніж жіночий, бо чоловіки бігають за квітами, не жінки. Ну, але все рівно десь приурочено до 8 березня. Підприємці, які хочуть продавати квіти у дерев'яних будиночках на театральному майдані Тернополя, можуть звернутися у міське управління торгівлі.